Вітаю на моєму каналі. Як і говорив у минулому відео, буду починати виготовлення колінчастого вала. Був придбаний ось такий кругляк сталі 40Х діаметром 50 мм. Зробив ескіз і можна починати. Якщо хтось вперше завітав на мій канал і не розуміє, до чого цей колінчастий вал, показую. Роблю ось такий двигун для моделі трактора Т-150. Встановлюю кругляк в токарний патрон і переходимо до його обробки. Обираю напрямок ходу супорта, вмикаю функцію автоподачі і просто спостерігаю за верстатом. Обробив заготовку до потрібного діаметра. І зараз якраз буде в нагоді функція ділення. Роблю різцем одну лінію на нульовій позначці. Прокручую патрон на 180 градусів і роблю різцем другу лінію. Для чого роблю цю розмітку, буде зрозуміло трохи далі. Також ще зробив кругову розмітку і переходимо до наступної операції, а саме до перетворення більшої частини кругляка в стружку. За допомогою автоподачі 0,03 мм на 1 оберт роблю шийку, де будуть працювати кулачки люнета. Знімаю заготовку колінчастого вала. Не став дорізати на токарному цю частину. Безпечніше буде дорізати болгаркою. Після того як відрізав, потрібно обробити цей торець. Робитиму це за допомогою люнета. До речі, цей люнет від попередньої моделі верстата не зовсім підходить на дану модель. Не співпадає вісь шпинделя токарного з центром люнета, але підкладка в 2,5 мм все вирішує. Після того як обробив торець, з'єдную ті дві довгі лінії, які зробив з самого початку, і після цього зробив розмітку зацентровок для того, щоб була можливість в центрах обробити шатунні шийки. Зацентровки готові, можна переходити до точіння шатунних шийок. А також з однієї сторони був вкручений болт, він буде в ролі повідка. В токарному патроні, як і в задній бабці, встановлений центр, зроблений з клапана від двигуна. Щоб не було ось таких ударів, притягую поводок пластиковою стяжкою до одного з кулачків.
можна починати обробку шатунних шийок. Токарний верстат справляється з таким вильотом і обробкою на удар. Але з такими швидкостями обробки мені трохи стало нудно, і тому основну частину метала видалю за допомогою фрезера. Тепер можна продовжити обробку на токарному верстаті. Для обробки бокової поверхні щоки був зроблений ось такий різець. Ну і через деякий час маємо ось такий результат. Також була зроблена розмітка сегментів, які потрібно вирізати для утворення противаг. Наступна операція є досить делікатна і можна з легкістю зіпсувати всю деталь. Потрібно зробити масляні канали від шатунних шийок до середньої корінної шийки колінчастого вала. Знайшов ось таке свердло діаметром 2 мм і можемо починати. Але спочатку зроблю західний отвір ось такою фрезою.
Процес свердління тривав дуже багато часу. Після того, як свердло заглибилось на 20 мм, виведення стружки з отвору стало ускладненим, і після кожних 2 мм свердління потрібно було повністю виводити свердло з отвору. Один канал готовий, потрібно зробити ще один. На ці два масляні канали витратив я, мабуть, хвилин 40. Навіть свердло залишилося ціле. Масляні канали готові, припуски на подальшу обробку зроблені. Тому наступна операція – це термообробка деталі. Вирішив її гартувати разом з ось такими прутками, так як деталь складної форми і з різними товщинами. І на мою думку, в незафіксованому стані її дуже сильно викрутить після гартування. Тому прийняв рішення за допомогою прутків і зварювального апарата зафіксувати частини деталі між собою, ось у такий спосіб. Займаюсь гартуванням тільки другий раз в житті, тому не варто сприймати побачене в цьому відео як інструкцію. Піч вийшла на задану температуру. Кладу колінчастий вал і також за порадою з коментарів під відео про розподільний вал додаю декілька шматків вугілля, щоб воно забрало на себе кисень. Після витримки деталі охолоджую її в маслі. До речі, з регулятором температури відбувалась якась магія. Спочатку показував встановлені мною 850 градусів, а як тільки ввімкнув камеру і почав витягувати деталь, став показувати 830 градусів. Я так і не зрозумів, у чому була причина таких показників. Масло використовував відпрацьоване, нічого іншого в мене не було. Після того, як деталь охолола, повертаю її в піч, щоб зробити відпуск. Отримав я ось такий результат, візуально нічого не викривило. Це частина, яка була відрізана від заготовки, і напилок бере її без проблем, а на деталі після гартування він може здерти тільки чорноту. Надрізав шви і відбиваю прутки. Своє завдання вони вже виконали, хоча б можна було провести гартування і без них. Цікаво, чи сильно викривило б таку деталь. Встановлюю колінчастий вал між центрами і візуально биття на корінних шийках взагалі непомітно.
При обробці твердість деталі добре відчувається. Ну і ось маємо такий результат. Обробка колінчастого вала ще не завершена. Шатунні шийки я взагалі не зміг обробити, вдалося здерти на них тільки чорноту, не зміг обробити із-за твердості деталі і великого вильоту різця. Тому ця деталь їде на обробку до однієї людини. Колінчастий вал в тубус і на відправку в місто Львів. Думаю, вже багато хто зрозумів, до кого поїде ця деталь. На цьому дана серія, можна сказати, завершена. Але ще хочу показати те, що не показав в попередньому відео. Читаючи коментарі, я зрозумів, що все показав, крім тестування точності самої електронної гітари. Зараз проведемо невеликі тести. Почну з функції автоматичної подачі. Зараз встановлено 0,1 мм на 1 оберт. Зробив мітку на токарному патроні, обнулив індикатор. І зараз, обертаючи шпиндель, супорт повинен переїхати на 0,1 мм. Результат мене влаштовує. Далі тест функції ділення. Така ж сама мітка на патроні. Обнуляю показники і вмикаю токарний верстат. Якщо є якась накопичувальна похибка, то після деякого часу роботи верстата вона накопичується, і мітки на патроні не будуть співпадати при нульовому значенні градусів на екрані. Далі тест функції переміщення супорта. Обнулив індикатор і короткими натисканнями на відповідну кнопку супорт може переміщуватися по 0,01 мм. Натиснув 5 разів. Відповідно, супорт перемістився на 5 соток. Переїхав на 1 мм і на індикатору 1 мм. Зараз спробую переїхати на 5 мм. 5 мм є, і на індикатору також є.
Також зроблю тест переміщення на більшу відстань. Плитка КМД 80 мм. Під'їхав до індикатора, щоб стрілка показувала 0. І тепер, коли переїду супортом на 80 мм, стрілка знову повинна показувати 0. Обнуляю значення, зміною частоти додам трохи швидкості пересування і можемо починати. Як на мене, все добре. Ну і ще одна функція – це нарізання різьби. Вибираю метричну. Крок різьби нехай буде 2 мм. Довжину різьби встановлю будь-яке значення. Різьба права. Знову присутня ця ж сама мітка на патроні, і коли зроблю один повен оберт шпинделя, індикатор повинен показувати 2 мм. Один оберт є, 2 мм також є. Ну і ще зроблю один оберт. Не знаю кого як, але особисто мене точність електронної гітари повністю влаштовує. В принципі, те, що хотів, я показав, хоча це було б доречніше показати в минулому відео. Дякую тим, хто підказав в коментарях зробити тест електрогітари по індикатору. Я зовсім про це чомусь не подумав. Ну і під кінець відео, як завжди, хочу подякувати ось цим людям, які підтримують мій YouTube канал. Зібрані кошти йдуть виключно на майстерню. До речі, ось нещодавно отримав коробочку, яка їхала до мене більше 2 місяців. Придбав такий набір нутромірів, які мені дуже скоро знадобляться. Також придбав ще декілька речей, а саме невеликий графітовий тигель. Набір фрез для нарізання зубчастих коліс, модуль 1. Не знаю, з чим це зв'язано, але в Україні я не зміг знайти повний комплект фрез першого модуля, тому заказав їх на AliExpress. Замовив ось такі алмазні диски для правки токарних різців. Також замовив для двигуна ось такі розжимні втулки. За допомогою них буду фіксувати маховик на колінчастому валу. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує мене та мій YouTube канал. На цьому в мене все. До наступних серій.